Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, в цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. А сьогодні буде трошечки навіть не так. Сьогодні просто буде розмова зі своїми людьми про всяку фігню, яка вже настільки задовбала, що про неї не можна мовчати. Може мені якийсь такий спойлер поміняти в своїй програмі, а? Ну, насправді, сьогодні просто до нас завітала топ-українська журналістка, людина, яка, ну, я її завжди називаю топ-інсайдерка української журналістики, тому що ця людина дійсно, на відміну від всяких телеграм-помийок, знає все, тільки не на рівні сліва або більший прильот, а на рівні, так би мовити, тому що ця людина просто вже дуже давно займається цією професією, всіх знає і просто може позвонити, дізнатися і розкажуть, що характерно, що відбулося. Коротше, у нас сьогодні в гостях моя колега по Цензорнет Тетяна Ніколаєнка. Добрий день, пані Тетяно. А можеш набрати, правда? Можу. Будь-кого. Не прям так не будь-кого, але да, пару телефончиків, які мені останній місяць хотілося набрати і сказати, у вас там з кукушечкою як, нормально, да? І як вже так плотненько вісимо у Бога на бороді, що вже втратили всякий зв'язок з реальністю. І що, відповідають, коли ти так дзвониш, скажи? Ну, в той момент я стрималась, але часто, да, дійсно, я можу зірватися на дуже високопосадовців. Ну, це дорого варто, я тобі скажу. О, добре, насправді, пані Тетяна у нас, окрім всього того, що я сказав, взагалі-то зайняла навіть ціле друге місце в голосуванні за кандидатів цієї громадської ради при Міністерстві оборони, друзі. Що це таке? Я нагадаю, що міністр Резніков після того величезного скандалу з яйцями, які потім виявилися не тільки яйцями, там ще потім були і що там ще було? Яблука. Яблука. Да. Чого там тільки не було? Лимони, апельсини, да. В принципі, теж. Господин Резніков пообіцяв, що значить він все зробить хорошо, але на даний момент він ні закупівлі не зробив публічними, ті, які мав, фактично нічого не зробив. А громадська рада все ж таки, треба ж. І от у нас відбулися вибори, де пані Тетяна зайняла друге місце, перше зайняла Дана Єрована, безвідомо вам. І по ідеї, ці дві прекрасні пані вже мали би кошмарити Резнікова. Ну ні, друзі. А що там відбувається, розкажи, будь ласка. Ой, там таке цікаве, знаєш, як завжди у нас. Мені здається, значить, спочатку на колінці придумали, чим би його перекрити скандал з яйцями. Ой, давайте ми їм втрому якусь раду потішну. Коли там що-то буде ми ділати, їм там нічого, в принципі, повноважень не дамо, але, ну... Допуска не дамо, так? Да? Ну, так, тому що міністрам треба вирішити про допуск. Я думаю, що після вчорашнього звернення до міністра мені той доступ до допуску вже точно ніхто не дасть. Кажу, жінка, вам вже там якось приносять оті всі дані засекречені, ну то так і беріть далі. В принципі, розкрию такий секрет Полішнеля. Неформально результати виборів цю раду нам були відомі десь через годину після голосування. А далі ми просто сиділи, там з Даною переписувалися. Ну, чим це закінчиться? Напевно, злими смайликами, так? Так, такі злими смайлики, двох злобних блондинок. Спочатку вони самі звернулися до НАЗК, давайте ми на вашій платформі проведемо. А потім вони вирішили перевірити, чи є в цій платформі сертифікат. А раптом нема. Ну, тобто, що вони бачили результат не сподобався. А не пройшли люди, які подейкують, господин Резніков намагався просунути? Підозрюю, що не пройшли. Там, тобто, було це об'єднання Адам Сакіра, Автомайдану, підтримали лідери громадської думки, і от там 12 людей з цього списку вони пройшли. І що, Добродумов не прийшов? Не прийшов. І Богдан Хмельницький не пройшов? Ви почитайте, хто такий Богдан Хмельницький. Не той. Не інший. Той. Не інший Богдан Хмельницький, так. І не вийшло, значить, перевірити НАЗК, все там нормально, сертифікацію цієї платформи. Під кінець уже, в них є, щоб встановити результати, 5 робочих днів. Тобто, от ми проголосували в п'ятницю. Значить, до наступної п'ятниці ми маємо встановити. Починається десь уже в четвер, мені розповідають, що там сиплються ці скарги, там спочатку 4, 5, потім вже 10. Про те, що ми, значить, корупціонери, порядним людям не дали обратися. А порядні – це хто? Ну, от всі от. Тобто той, якого я згадав, так? Да? Там, і там ще є там якийсь адвокат Касьяненко, кажуть, настільки руконеподаваний, що навіть портного відпочиває. Максим? Петро, здається. А Петро? Ну, я навіть не знаю, хто це, чесно. Я теж, знаєш, я про багатьох людей там вперше почула.
Ну, окей, от людина не полінувалася, вона не тільки скаргу написала, вона ще пішла скаргу в Нацпол написала, потім повідомила Міноборони, що... Зрада і корупція. Не визнавайте результати конкурсу. А Резніка такий, фух, ну слава Богу, ну наконець-то. І в момент, коли, значить, я в цю середу дізнаюся вже про це кримінальне провадження, я розумію, що, окей, в розгляду скарги має бути якийсь розумний термін, да? А в кримінальному провадженні це, в принципі, цю раду підвісити в будь-який момент, а коли ви там вже сильно притиснете. Активнічать почнете, да? Сильно активні, так? Да? Тому що тут кримінальне провадження є. Так все, закрились, пішли. Гуляйте. Тобто розрахунок саме на це, ти думаєш? Я думаю, що навіть якщо, ну, оскільки Ващенко вчора зробив заяву, що вони десь в ближні дні мають все-таки нас легітимізувати, визнати, то побачивши, що все-таки ця рада, яка там, вони намагалися всіляко нівелювати її значення, там, що вона нічого не буде вирішувати, що є такий розголос, там, люди про це говорять в ефірах, люди реагують на наші пости, ну, рішили, окей, ну, давайте якось їх там спробуємо визнати, подивимося. Але навіть в чому проблема? Оці два тижні, да, коли ми просто десь там підвисаємо, і вже могли б говорити з паном Резніковим, з іншими представниками міністерства, тому що, ну, про яйця ми вже заговорили, вже не витримали нерви в журналістів, заговорили ми про яйця. А про зброю ми не говоримо, тому що, по-перше, якщо ми заговоримо про зброю, ми там влітаємо в закон про медіа, йдемо відпочивати на пляжі, замість того, щоб займатися журналістикою разом з сайтами нашими. В сумислі? Ну, я думаю, що, ну, розкриття державної таємниці. А, ти це маєш на увазі, так. В принципі, там вже, ну, навіть коли Юра про яйця оприлюдно йшлося про те, що йому Ніколов, можуть... Ніколов, пояснює, якщо ви не розуміли. Забули, хто це? Вибачте, так, да, буває так. На солов'їні і пташині не зрозуміло. А скажіть, що то по-журналістськи? Зрада. О, нормально, роби. Ну-ну. Тобто, є якісь такі моменти, про які ми не говорили. Зокрема, це постачання зброї. Те, що ми не говоримо, це не означає, що ми не знаємо, що там по деяких пунктах деякі компанії наварюють собі просто нереальні суми, і ніхто їх не може зупинити, тому що, ну, є таке прикриття, що, ну, колись ми привеземо ці. Ще раз, давай для так сказати, для протоколу. Тобто зараз ми говоримо про те, що далеко ж не всю зброю нам поставляють напряму там наші західні партнери. Шота? Українська держава закупає і сама. Ну окей, може гроші нам на це дають. Дають, знов-таки, наші партнери, але ми, ну, закупаємо типу... самі. І от тут? І от тут ви просто все нутро найгіршого, що є в цій державі, воно вивертається, і ці люди дозволяють собі просто нереальні речі. Про кого ми говоримо? Дивись, по-перше, значить, хто у нас займається закупівлею зброї? Вибач, я буду задавати тупі питання, щоб люди розуміли все. У нас минулому році створена прекрасна агенція закупівлі зброї на чолі з Денисом Шараповим. Це хто такий? Бізнес-партнером Андрія Єрмака. Да не може бути! Безумовно. Ти, напевно, парахабот. Ну, як ти можеш про Єрмака погано говорити? Ну? Ну, свята ж людина. Ну, про зброю домовилась нам. Вон там постійно з Залужним ото фоткають, що от він теж не Залужний сам говорить, бо без Єрмака він же навіть телефон не зможе набрати. Ну ти що, без Андрія Табарісовича нашого? Ну, ми навіть на фоні візита Байдена побачили. Конечно. І візита до Байдена ми побачили, насправді, хто в нас чим керує. І ти розумієш, які ролі в нас там на відведенні міністру закордонних справ, іншим офіційним. До кого Байден приїжджав, ти розумієш, насправді? А, Боже. Ви думаєте, він до України приїжджав? До Зеленського? Насправді, зараз розкажу, ну так, якось теж буду намагатися дуже завуальовано розповісти. Бачила один документ, секретний. Я ж кажу, інсайдерка. В ньому мене вразило навіть не те, що в ньому всередині, мене вразила шапка. Так. Значить, щоб ти розумів, не Єрмак. П'ятий збоку заступник Єрмака, а в шапці цього документа стоїть першим, а під ним, нічтоже сумнявшися, стоїть головнокомандувач Залужний і десь там якимось третім чи четвертим номером міністр оборони Резніков. Це просто, щоб розуміти, яку роль у нас відіграє в державі Офіс Президента. Коли навіть не сам Єрмак, а якийсь там п'ятий клерк ставиться в зверненні на перше місце. Ну це, знаєш, як ЦК КПСС. От є, типу, ЦК КПСС, а у нього є, типу, виконком. Це у нас Кабмін.
Радянська влада, так сказати. Влада рад. Ну, так. Тут давайте ви тоді розумієте, що КПСС – це нас Офіс Президента. Так, ладно. Денис Шарапов, агенція закупівля зброї, бізнес-партнер Андрія Єрмака. Так, так, під нього в нас було в країні кілька спецекспортерів. Спочатку повномасштабного вторгнення вони перетворились на спецімпортерів. До літа, до весни-літа 2022 року вони були підпорядковані Укроборонпрому. Так. Потім їх з Укроборонпрому витягли, передали Шарапову, бо Шарапов, вони і так їх Шарапову підпорядковувалися, тільки він тоді сидів в Укроборонпромі. А от коли Шарапова витягли з Укроборонпрому і перевели в Міноборони, то спецекспортерів перевели слідом за ним. Як мило. Тому що кормушечні схеми, вони мають бути поряд. І під наглядом правильних людей. Оця структура, значить, ще раз, займається закупівлями всієї зброї, яку закупає Україна. Так, робимо технічну паузу. І в нас, значить, все-таки є якісь там, якщо не вежі, то підвежі в Офісі Президента, значить, в якийсь момент хтось вирішив, що якось Шарапову забагато. І стався там такий конфуз, коли Резніков звільнив керівників спецтехноекспорту і Прогресу за те, що вони якраз... Тобто тоді було визнано, що ці люди просто накручують ціни. І це становить велику проблему і загрозу для держави. Угу. Люди були звільнені, а дехто з тих, хто був звільнений, побіг до... Був такий Ларін, він побіг до Кирила Буданова. Сказав, що він дуже потрібна людина і все вміє, і танки для ГУР роздобуде. Так. І ГУР отримав контроль над спецтехноекспортом. Як мило, опять же. Тому там в нас є ці або під контролем Шарапова, або під, фактично під контролем Кирила Буданова знаходяться основні імпортери зброї. І ось ці імпортери зброї в деяких позиціях, ну як завжди, не, у нас Міноборони, ну ми ж не можемо сказати, що в нас всі позиції, наприклад, щодо продуктів завищені. Ні. У нас є деякі позиції, які в принципі мають ну, більш-менш адекватну ціну, ну а потім десь випливають яблука по 50 днів. Отже, а тепер ми переходимо до, власне, значить, ще, як зброя і от, купується? І та схема, яка є з яблуками і яйцями, вона, на жаль, працює і зброєю. Тобто при десь адекватних цінах і допуску компаній, які дають адекватні ціни, в деяких позиціях деякі компанії дозволяють собі заробляти просто захмарні гроші, нічим не обґрунтовані. Прекрасно. Про це би варто було б поговорити дійсно з міністром, щоб ну, не на завтра я не вислухала, що я російський ПСО, що я тут руйную і паплюжу честь і гідність дуже поважних людей. А все-таки про це треба говорити, ну, якби, це не те місце, де можна наживатися. І десь має бути вже та червона лінія, за якою починає отак от уже махати ручкою громадянська війна. Так, і от тут ми виходимо на найцікавіший момент. Ти написала вчора дуже, я би сказав, такий резонансну публікацію в Фейсбуці з приводу зброї. Якщо можна, розкажи про це подокладніше. Я не тільки її, тобто це моя публікація, вона була якби анонсом тексту, який виходив на цензурі, там воно теж має форму звернення до міністра. Дійсно, чому я говорю, що є проблема навіть те, що два тижні не працює ця рада. Тому що в цей час подали документ, який визначає потреби нашої армії, і раптово в ньому не виявилось... Зброї. Так. Не яєць, зброї. Там не виявляється деяких дуже важливих позицій, наприклад, це мін 120-го калібру, які дуже потрібні нашим хлопцям. Я думаю, що якщо ти з ними спілкуєшся, то ти слухаєш ці історії практично щодня. Ти знаєш, що і там цих мін видається... Мало. А нам, американці, в останньому великому пакеті обіцяють і міномети, і міни, а може вони нам все забезпечать. А ти просто не володієш всім обсягом інформації, і ти просто зрадофілка і хайпажор, яка хоче набрати собі лайків на негативізмі українців. Замість того, щоб підтримати, з'єднатися в єдиний кулак в перечуті контрнаступу. Є інша позиція з цього списку. Там немає ракет для наших Стугн і Корсарів. От цього американці нам ніяк не можуть забезпечити.
А звідки ти знаєш? Може, там якийсь інший секретний протокол, ти просто не маєш допуску до нього. От і ну, бісишся. Да, не твоя, от і бісишся. Будем, да. Да, не моя, не мій протокол, а ти бісишся. Ну, то можна я зараз буду відігравати піарщика Врєзнікова, яких він понеділка найме, і от це лайно понесеться. Повірте, от те, що я зараз кажу. Спорім, готовий на бабки з вами забитися. От приблизно таке саме буде нестися. По-перше, Ніколаєнка. А, ну це ж медіа пройде, якийсь медіа пройде. Вони вже вчора приходили. Хто, слушай, що там ще? Я ну, якби, розумію, що я виходжу в якусь громадську площину, я нарешті приступила через своє горде я і відкрила коментарі під постами. І от вони прийшли, ці люди, ці прекрасні люди з закритими аккаунтами, з фоточками там такими якимись. Дивишся і розумієш, о, я все, все життя чекала. Да не втомиться рука Баніщева, пані Тетяно. Моя тобі велика порада. Бань, і навіть не вступай з ними ніякі бесіди. Не спілкуйся з тим, навіть якщо це жива людина, це не потрібно. Найчастіше, коли, ну, коротше, що я не знаю цю Олену. Ну. Так ти про, і мені просто цікаво. Тобто, Міністерство нічого не каже про це, само собою, нічого не пояснює. Ну, це секретний документ, просто... Так, може, ти порушила закон? Дійсно, люди, які прочитали цей документ, вони почали хапатися з голки за тягой. Так не може бути. Так, може, ти секретну інформацію розкрила? Через тебе контрнаступ не вдасться! Ганьба! Контрнаступ не вдасться з інших причин. На жаль, від мене постачання зброї не залежить. Пані Тетяно, от не кажи таких слів, тому що ну я дуже не люблю діючу владу, але все-таки щиро бажаю, щоб контрнаступ у нас вдався. Як я ж кажу, що це, якщо він вдасться, то не вдасться, то це не через мене. Ну, але скажуть, що це через тебе. Ти ж знаєш, що Бутусов у всьому винуват? А, так. Хто здав Сєвєродонецьк? Хто здав Сєвєродонецьк? Скажи мені, будь ласка. Бутусов. Юрубіжна теж. Конечно, лично Бутусов здав. Поэтому, ну, как бы, ну, а ти будь, от бачиш, ти, тебе вже статус росте. Ну, так. А я тепер, вочевидь, да. Буду здавати Бахмут. Качняк! Вот! Вот нарешті хто в усьому винен, друзі. Ну, так, і це звернення. Ну, але дивись, чи мала право ти, давай так, публікувати подібну інформацію? Ну, якби я там вивалила в сам документ, то, звичайно, до мене було б дуже багато питань. Я дуже, знаєш, я менше писала, більше правила, щоб ну, реально не засвітити якісь потрібні важливі цифри. А тому там не фігурують конкретні, крім ціни на одну позицію, там не фігурує конкретні цифри. Ми їх прибрали. Хоча вони би були дуже показові, ці цифри. Але факт залишається фактом. Тобто, якщо ти там кажеш, що там міни 120-го нам... А може ми їх виробляємо? Вже? Чарівник... Стоп. Давай я тобі зараз аргумент закину. Стоп! Таких купити навіть свого виробника треба. Так а може воно просто по іншому контракту купується, ти ж не знаєш, а? Пані Тетяно. Ну слухай, ну йолки-палки, що я буду з тобою сидіти кричати? Покидьки! Негідники! Мені потім скажуть, Буткевич, Козліна, де б те баланс в ефірі? Чи де баланс? Ну от я тобі баланс організовую, ти ж розумієш, як головред. Да. Ракетна стогн Корсар у нас там не прописано, там прописані ракети на комплекси Фагот. Це такі 70-х років ПТРК радянського виробництва. Це профтик чи що це з твоєї точки зору? Чому так? Ну дивись, вони Фаготи там є, тобто вони чим стрілять мають. Але питання в тому, тоді яка кількість цих ракет має бути закуплена і яка ціна за це має бути заплачена. Так от, щоб не озвучувати тут реальні цифри, які там я бачила, у мене є певні запитання щодо того, чи потрібно нам реально стільки, якщо ми не закупаємо чомусь зараз для стугни корсарів. І да, хто до мене прибіг в коментарі, то ці розказали, так же все розбомбили. Вот. Снова ж таки, да. І тут же ж мені я не знайдуся, що відповісти офіційно, та, тому що далі я почну розголошувати секрети нашої держави. Навіть я скажу, що ну, рот закриє ідіот. Угу. Але так. Дехто дуже отакими речами прикриває свої дуже контроверсійні вчинки, коли вони закупають великі кількості за великі гроші певні позиції. Окей. Тобто, в чому полягає корупція, що дійсно в закупівлю будь-чого закладається якийсь один елемент, чия кількість або непропорційно велика, або його ціна неадекватно велика.
Так, слухай, ну якщо ми залишимося, вибач, без ракет до Стугни, то я розумію, що ця схема працює прекрасно з продуктами, коли вони там, як розказував господин Резніков, його защитнички, що ви не розумієте, ми продаємо асортимент, тобто, ну, понятно, вони... Ну, вочевидь, він прийде і скаже, що зброї він теж дає асортимент. Ні, хорошо, я розумію, але Стугни від цього стріляти не почнуть. Понимаешь, можно, схема понятна. Грубо кажучи, ти слушай, там червону рибу ставиш. Взагалі, всю історію Стугн. Ні, ну то взагалі болюча тема. Тобто, це, знаєш, от там викрили, да, там цих заступничків Наумова, людей, яких він набрав, да, ну, хто не знав, що у нас СБУ вся просто напхана шпіонами і зрадниками, то, власне кажучи, в цьому тижні вони отримали якийсь додатковий доказ цього. Але ж ще були люди, які просто клали себе під танки, щоб не виробляли Стугни, не виробляли Корсари, щоб не було Нептунів. Так, чекай, Таня, ну окей, дивись, ну я просто до чого веду. Дивись, хавкою це працює, понятно, як у тебе вони там роблять якийсь кошик продуктів, вводять туди умовно там норвежську сьомгу, потім вони кажуть, ну, це дорого, ми сьомгу не будемо покупати. Але... Сосисок, давайте вам краще. Да. А і заробляють вони, от, знову ж таки, на от цій різниці. Це понятно, ну, зі зброєю ж так не вийде. Тобто, якщо у нас нема ракет для Стугна, а умовно кажучи, ти там пишуть тобі там тисячу фаготів, їх стільки не треба, умовно кажучи, да? Ну, хорошо, ти фаготів не купив, але ти ж Стугни не купиш, це ж не, ну, це ж не сосиски, це, ну, ти розумієш, да, що я маю на увазі? А знаєш, у нас є історії, коли ми не можемо купити певний обсяг зброї, тому що існує компанія, яка приходить до виробника, заявляється на весь обсяг потреби, який є в нашій армії, ставить ціну втричі вищу, ніж возять імпортери, які взяли меншими партіями на ті гроші, які їм, ну, дозволяли там їхні внутрішні активи, яким колись мала би відшкодувати держава. Тобто, і тоді виходить, що ті, які за менші гроші вже законтрактувалися, їм раптом виробник каже, а чого я вам маю зараз продавати, якщо ось прийшов ваш же з ціною втричі більшою, то хай він прийде через 3 місяці, я вам тоді продам. Угу. І тоді виходить, що в нас на 3 місяці, на півроку, на рік стає весь процес. Тоді потім ще починаємо вирішати, що нашій армії немає чим стріляти. Так що Дана Ярова починає збирати через благодійні фонди і картки на... Снаряди – це взагалі норм? Ні. Так що це зрада чи що це? Я от хочу зрозуміти, от те, от про що ми зараз з тобою говоримо. Це злочинна недбалість, це зрада чи що це взагалі? Ні. Бо, ну, просто, ребята, ви зовсім оборзели, ви що, ребята, на зброї вже? Ладно, хрен з вами, що ви на яйцях крадете. Понятно, ну, якби, грубо кажучи, в армії, я думаю, більшості солдатів пофіг, аби було що їсти. Їх, скоріше, зарплата цікава. Їх оце... цікавить дуже зарплата. І я знаю історії, коли їм не платять зарплати. Я знаю хлопців з Украєрруха, які працюють... не буду казати, де працюють, але працюють на передовій. Їм не платять бойові. Уже з січня моїм знайомим артилеристам, не буду казати, куто, з січня місяця люди не отримують до надбавки. Вони безвилазно знаходяться, не буду казати, на фронті в самому гарячому місці. І от ці люди, вони не отримують зарплату. Їм кажуть, так, там вам зарплату вашу платять, стаціонарну, яка у вас була цивільна. Вона ж у вас не така вже низенька, от з неї живіть. Нормальненько. Але бойові вони реально не отримують, тому що їх не змогли там кудись приєднати, перевезти. Ну, в нас ж ця історія з переведеннями, це ж теж. А хто цей документ має візувати остаточно? Оцей, який, власне, про зброю. Хто це буде візувати? Це має підписати міністр оборони, це має підписати, я так розумію, командуючий, тобто головнокомандуючий, тобто Залужний, так, всі, і Зеленський має підписати. Як Верховний, чи ні? Мені здається, що ні. Ні, ну це ж не його це. Ні, мені здається, що це обмежується головнокомандувач подає по потреби, міністр, тому вони затверджують цей документ. Мені просто цікаво, тобто цей документ вже підписаний Залужним чи ще ні? Підписаний. Так виходить, що у нас армії не потрібні Стугни чи що? Я не розумію, в чому прикол. Відповіді нема. Продовжуючи тему цієї резонансної історії зі зброєю і так далі, ну, чесно кажучи, враховуючи цей момент, я думаю, що Міністерство оборони прикладе всіх зусиль, щоб ваша рада була максимально надієздатною. Наприклад, просто-напросто, ну, це те, що Дана Ярова мені тут нещодавно на інтерв'ю теж казала, що, в принципі, ні, вони можуть сформувати цю раду, але, наприклад, вони вам не дадуть доступ до, там, не знаю, до таємних документів так. І все.
ну ви ж теж мовчати про це не будете. А вони тоді скажуть, а ну посмотрите, да, не риває, це ж парохоботка, ну, Ніколаєнка, це подбутусерік. Ну, ви подивіться, да. Вона зачинений, не отримала доступ, вже починає про це верещати на весь, куди їй давати доступ, безумовно, так. Всі ці ризики є. Та так і буде, я впевнений. І вони будуть, ну, тобто, ну, це просто буде так. Ми тут будемо вас максимально гальмувати, ви будете, звісно, верещати, ну, а ми будемо по ходу кожен раз думати, якби зупинити цей ваш вереск, чим перекритись. Окей, давай спробуємо, ну, от не те, що підсумувати, ну, дивись. Ну, тобто, Резніков, до певного моменту людина сприймалася цілком позитивно, навіть, я би сказав, на посту Міністерства оборони, очільника. Ну, ви всі бачите, що зараз відбувається, ця людина дійсно дуже дивно себе поводить, тобто він вважає, напевно, що тому, що він покатається, його піарщики придумали геніальний ход, він має кататися на західній бронетехніці, яку надають, і це має, напевно, в очах... Прям хочеться згадати досвід Арсенія Петровича Яценюка і Петра Олексійовича Порошенка, які теж десь в дворі вулиці Банкової любили фоткатись на новій техніці. Ну, воно то да, але, знаєш, я коли бачу, що половина населення України про яєчний скандал ні слухом, ні духом. Ти це розумієш, Тетяна? Я розумію, ну, тому що ми з тобою ще минулий ефір говорили насправді про те, що вони мало те, що живуть в умовах єдиного марафону, в умовах пожирання якихось дурниць від Арестовича люди, та, там... Уже від Буданова, скоріше. Ну, окей, та, далі там можна знайти якісь, як звуть цих всіх швеців... П'янковські, швеці, Світани, Жданови... Дуже-дуже велике розмаїття військових експертів. Ну, десь мої там тітки, вони там їх слухають місяцок, потім... ну, я ж іноді з'являюсь в їхньому просторі. Так... Щось не б'ється. Так, тут я щось не зрозуміла. Тут в мене реальність починає нестикуватися. Кажу, не робе що-то. Да. Не, кажу, ну раз не робе, то просто вимикаємо і не витрачаємо свій час. Так от з Резніком, дивись, я просто хочу зрозуміти ще раз, от черговий раз задаю тобі питання, що взагалі відбувається? Тобто, ну, про те, що ця людина не знає про всі ці схеми, які вибудовані, я не вірю, вибачте, не вірю. Це можна було в січні розказувати, що ну, він же зайнятий, він міністр закордонних справ. Слухайте, і так мене, далі. Це візує. Ну, дивись, ну, нас зараз з тобою звинуватять в тому, що ми сволочі, у нас зараз війна, треба сплатитися, веді нам кулаки, а ми заради власних амбіцій порушуємо систему, хоч якось працює, от бачите і так далі. Я просто хочу зрозуміти, що відбувається. Тому хтось буде вмирати через те, що я щось тут порушу. Ну, зате працює ж система, а ми з тобою заради каких-то непонятних білих поль порушимо систему. Плохо. Ми даємо харч закордонним всяким нелюбителям України. Вони будуть брати твої там мої матеріали і казати, от бачите, от у них крадуть, давайте не допомагати Україні, ми програємо війну. Як тобі аргумент? Безумовно, якщо не треба змінюватись, можна там робити все, що робили. Так що Резніков робить? Поясни мені, будь ласка. Я просто хочу зрозуміти. Тобто ця людина є весільний генерал, який, грубо кажучи, просто киває Гріва за те, що він залишається міністром оборони, і за його спиною все робить. Насправді, чи він сам керує цим? Реально, внаслідок яєчного скандалу, навіть якщо він там до моменту яєчного скандалу не був весільним генералом і, можливо, міг там десь сказати своє слово, що ні, так не буде. Тепер уже то ні. Після яєчного скандалу він реально весільний кандидат, коли вся країна за один вечір послухала Віда Арахамі, що в принципі на ранок новим міністром оборони буде Буданов. Буданов, потім да. Хтось відкрив закон, сказав, ой, не буде невдобно. Подейкують, позвонили Володимиру Олександровичу, великі люди, і сказали, Вова, this cannot be. Він сказав, I'm very sorry. Я ж юрист. Да, я юрист. Я так бачу. Так хто рулить тоді? Хто приймає рішення от такого роду? Про зброю, про все, про повне показування фактів. Я ж тобі розказала, на кого розписаний документ. Все, понял, вопросов нет. В офісі президента дуже багато різних кабінетів. Все, понял, базара нет. Окей. З цим розібрались більш-менш. Тепер ще одна дуже резонансна історія, яку зовсім нещодавно розповідала пані Тетяна Ніколаєнка. Ми зараз не про показання господина Кулініча, про це я вам вчора розказував, які прямо виводять на питання, хто ж його призначив, тобто Баканова, ну і так далі. Кстати, де Баканов? Не чую. Ну да ладно. Де, до речі, звинувачення Баканова в державній зраді? А їх нема. Він нічого не винний, якщо ви раптом не сумнівалися. Друге дитинство номер один.
Скажи, подякуй, що його взагалі звільнили. Це прям взагалі, я так здивований. Міг би людина б зараз працювала, стільки користі принесла, Господи. Але, друзі, зараз же ж у нас, от тут теж НАБУ у нас продовжує активнічати. І у нас є дуже цікава справа господина Сінниченка. Це хто? Це колишній очільник нашого фонду держмайна, який був призначений, як би це правильно сказати, при першій адміністрації Зеленського, Андрії Богдані, а потім, коли Єрмак все більшої сили набрав, його звідти викинули. От. І, тобто, але це вже при Зеленському все було. До нього є величезні питання. Знову ж таки, коротше, розказуй, пані Тетяно, що там, як би, це, давай опять нам скажуть, що ви прокляті парахаботи і сволочі. Ми тут з тобою під програмою говорили про те, чому ця рада не запрацює, тому що в цій раді там сидить пара блондинок, які будуть дуже сильно верещати і упирати. Ну, звісно. То чому якби працювала схема на ОПЗ, вона полягає в другому. Саме на ОПЗ? Тобто, ні, на Одеському... вона насправді дуже поширена схема, тому що в нас, якщо ти помітив, МВФ вже поставив просто вимогу ухвалити закон про корпоративне управління, тому, тому що те, що у нас відбувається з наглядовими радами, ну це... така камасутра, яку і навіть не те, що до 18, а після 30 краще не показувати, а після 60, то це взагалі злочинно, тому що нерви можуть не витримати. Так. Схеми, от просто, знаєш, Володимир Олександрович нам красиво на стадіоні, коли там він викривав Петра Олексійовича, розказував про все це, що там робить його влада, там всі гадості і капості. А потім пройшло півроку, і команда Володимира Олександровича просто під копірку. Коротенько ознайомившись з списком профітів, просто сіла на ті самі схеми. Центренерго, ОПЗ. Ти що? Як ти таке можеш казати? 24 лютого Володимир Зеленський сказав, що у нас в країні вже нема олігархів. Немає. Ти що? І корупції у нас вже нема. Корупціонери всі втекли. І отут, а ти? До речі, якраз про цю злочинне угрупування Сенниченка, ця теза дуже працює, тому що, скоріше за все, ця справа не буде доведена до кінця. Чому? Тому що більшість фігурантів, вони вже знаходяться за кордоном. І Сенниченко сам теж? Сенниченко десь там під Валенцією, Гмирін десь в Дубаї, а значить, керівники цієї шарашкіної контори, яка продавала газ за двальницькою схемою, вони один в Празі, інший в Відні. Ще один фігурант, який вже по ГХК... І він був ти просто такий... розшифровує абревіатури, бо ти так говориш, ніби всі знають, що таке ОПЗ, ОГХК. Одеський припортовий, да. ОГХК – це об'єднана гірнича, ця, господи, як вона там називається, розшифровується. Ти розшифровуй, так, Тетяна. Корпорація. А то звикла от писати, от да. От писати. Ви людям попроще пояснюйте. Да. Ну, і? Вони всі втекли. Тобто... Ще до війни, до початку Великої війни. Я думаю, так, якщо, ну, або там в перший день, поки там... Прикордонники не сказали, що стоп, вони вже всі втекли. Ну, я думаю, що вони таки втікали і трохи раніше. Ну, або потім як волонтери відомі. Безусловно, звісно. Так от, да, НАБУ, воно інкримінує офіційну схему Сенниченку. Але навіть по тих офіційних матеріалах, які там вони оприлюднили цих розмов, з них випливає, там був дуже великий кіпіш на Банковій через те, що там прозвучало прізвище Шефір. Прямо на офіційних, там, ну, вони вирішили, що НАБУ це спеціально, не затерли це прізвище спеціально. А, от оно як. Угу. От прокляте, а? Це точно рука Вашингтона. Угу. Скажи? Це спеціально, тобто, але, знову накручують істерію. От тільки оце прізвище Шефір, яке там випадково проскакує, то, ну, слухай, ну, якось же змогли всі дані Коболєва вивалити в рішенні суду. Та це випадковість, ну ти що, ну, буває. Тут теж сталася така випадковість. Ай-яй-яй. Тобто, а слухай, а Шефір в Україні? Так. Точно? Ну, принаймні був, тому що він на якихось там нарадах випливав, але... А він же, вроді, писав заяву на звільнення з поста. Так, він писав заяву, тобто, ну, можливо, теж по волонтерській лінії людина могла виїхати.
Боже, ох уж ці волонтери. Трепещи, Тарас Чмут, какой ты волонтер. Вот шефир, вот это волонтер. Кстати, как там замах на него поживає? Там же ж такий прям нічого не відомо, злочин віку був, століття просто. Нічого не відомо, але бачиш, людина відійшла від справ. Внаслідок. Моральні травми були. Тобто це подейкують, може, а хто його заказав, як думаєш? Ладно. Ну, давай, це просто десь зараз буде не суть, ми будемо відволікати да, людей. Добре. А в чому, да, там, тобто офіційно це звучить, що от такий Сенниченко, буквально там через пару днів після того, як був призначений на посаду, він зустрівся зі своїм старим знайомим і попросив йому знайти людей, які вже працювали з фондом держмайна, угу, по певним комерційним схемам, на яких можна було би заробляти. Дружок, значить, покрутився ще пару днів і привів йому Гмиріна, який якраз сидів на схемі Одеського припортового і цього постачання газу, так, для заводу задавальницькою схемою. Старая, так. Це просто, друзі, ви, щоб ви розуміли, це схема, про яку кажуть пане Ніколаєнко? Про Порошенко працювала... При всіх, вообще при просто всіх при Януковичі там працював Фірташ, і він заводив газ по-іншому. Ну, майже при всіх владах. Почекай, при Ющенку хіба вона не так само працювала? Коли державі давали борги... Тоді було Сукренерго. Ну, державі давали борги, а... Профіти забирали собі. Ну, як завжди. Ну-ну, так. І що, і що? Він знайшов цю людину, вони познайомились. І тоді вже Сенниченко прийшов до своїх клерків і сказав, значить, ми будемо працювати, у нас буде оця людинка, і вона нам буде давати людей потрібних, певні наглядові ради, від Офісу Президента. Hmm. Є свідчення заступника Сенниченка Ігнатовського в цій справі, які я, власне кажучи, на початку тижня оприлюднила, і я думаю, що їх мені дали, тому що є сумнів, що якраз ця лінія буде розвита через відсутність інших свідків. Так що, видати не можна подати міжнародний ордер? Ну, можна, але, слухай, ми скільки шукаємо всяких цікавих людей з команди Януковича? Слухай, ну було б бажання, ну, типу, ну, хай НАБУ бажання працює, а бажання є? А ну, от... В кого? Новопризначеного керівника НАБУ, наприклад. Так, є таке дивись, бажання? Тут же вона, від них теж не все буде залежати. Ну, є САП, яке має це робити. Ну, тобто, навіть не від того, що вони подадуть в рошок. Вони, скоріше, можуть там його оголосити. Але ж можна ще після того створити там якісь умови, передумови і, зрештою, поїхати жити в Китай або в Австралію. В Австралію? Mm-hmm. А що, з Австралії вийде чи ні? Не знаю, якось не видавали звідти ще. Може, в Антарктиду? Ну, тому що є ще там всякі цікаві країни, типу Бразилія, Венесуела. Особливо Венесуела, так, да, цікаво. Ну, і що? І, грубо кажучи, схемка така, що все якби ділилось з відома на її... Так, тобто є ОПЗ, там заходить потрібна компанія. Вона заходить не просто так, що її Сенниченко привіз, ні. А просто потрібні люди в Офісі Президента, і Ігнатовський називає в цьому контексті цілого першого помічника президента Шефіра і Тимура Міндіча, в квартирі якого Зеленський мешкав всю виборчу кампанію, а потім... Михайло Ткач нам зняв прекрасний сюжет про те, що ще й святкував пандемію коронавірусу своє день народження в тій самій квартирі. І Міндіч, який там його періодично пов'язують з якимись мутними справами то біля Центренерго, то біля Нафтогазу, сприяв так певному кришуванню цих осіб в Офісі Президента. Ну, принаймні так говориться Ігнатовський в тих документах, яких я бачив. Тобто, про що йдеться? Що тут ми, значить, в 19-му році опонентів покриткували, тут ми, значить, сіли на ці схеми, ми заводимо на певне підприємство потрібних людей. Ці люди визначають потрібні нам умови конкурсу, туди заходить потрібна нам компанія, яка потім починає з усіма зацікавленими сторонами ділитись прибутком. І все це під омофором лівої руки Володимира Зеленського. Да. Людина, яка керувала, нагадаю, всією фінансовою звітністю 95-го кварталу. І от, дійсно, вибачте, я тут трошки, можна пафосну позу прийму, спитаю. Ви пам'ятаєте, як всі ненавиділи Порошенка, Кананенка? І це ж справедливо, так? Гладковські, да? Свинарчуки. А тут яка різниця? Що? Є якась різниця? Ну, нічого, все одно ти будеш проклятий парахаскот. Це ти розшатуєш будку. Це навіть не будка вже, це я не знаю. Це всі це да, асфальт гризу. Да, і основи да державності підпираєш. Ну, якщо у нас господин Шефір основа державності, то
Тривожно. Я мовчу, тому що мене ще в антисемітизмі звинуватять, розумієш, напевно, а чому ні? Ну, а як? Ну, а як же ж? Кстати, от, слухайте, треба подарувати цим долбодятлам із Офісу Президента ідею. Хай вони, наприклад, кажуть, що ви критикуєте Зеленського, значить ви антисеміт. Як тобі варіант? Я знаю, що навіть були такі ідеї кримінальних справ, ну, тобто, або таких, ну, тобто, такі вже придумували. Ну, вибач, да, дійсно, я забагато на себе взяв. Там такі генії сидять в комунікації, як господин Подоляк. Він же ж, як же, що ж не придумає. Так, прекрасно, але мені цікаво, дивись, значить, ну, от, але це справа публічна, достатньо. Взагалі, от, що з НАБУ відбувається зараз? Тобто НАБУ, в принципі, копає під всіх, чи, ну, як би, як подейкують, от, як би, навпаки, намагається знайти спільну мову? Що вони роблять? Знаєш, мені здається, ну, тобто, да, наприклад, після кейсу Коболєва було дуже багато запитань так. до НАБУ, наскільки, взагалі, самостійні вони були в цій грі. В мене немає до кінця відповіді на це питання, тому що, якщо чесно, я спілкувалася з обома сторонами цього конфлікту, і до обох в мене лишилося питання, і мені здається, що ніхто не сказав правду, і в них є певні якісь такі нюанси, ну, які змушують не довіряти і тим і іншим. Ну, оскільки якоїсь іншої зацікавленості у мене в цій історії немає, то в мене вона поки що підвисла, тому що я не розумію до кінця. Ну, а в цілому? От в цілому, з іншого боку, це ж прекрасна справа, це чудово. Тобто, ще раз, друзі, вдумайтесь на секундочку, справа про пряму корупцію під омофором заступника Офісу Президента, призначеного Зеленським, керівника фонду держмайна. Ну, класика українського жанру, ну, просто класика. Хороша справа, красива. Ням-ням-ням, чи ну, ні? Ну, дивись, а вона ж ця справа ще прям не виділена, прям отак от, щоб просто проти Шефіра. Коли я першу статтю написала, мене багато хто питав, а як ти думаєш, проти Богдана порушить справу? Кстати, теж хороше питання. А я кажу, ну чекайте, Богдан просто пролобіював Сенниченка, да? А далі історія лобізму Богдана, вона була, якби, йшла навіть всупереч тому, що робив Сенниченко. Тому що, ну, наскільки мені відомо, то Богдан, ну, там, по свідченням Ігнатовського, він просував якусь американську компанію, спочатку, а потім він уже привозив Сакар. Uh-huh. І там обговорювалися реально питання. Ну, ми ж періодично виводимо на приватизацію, на аукціон. Ми збираємося продати нещасний цей ОПЗ. Ну, ніколи не продаємо, що останні 2 чи 2,5 роки про це вталі ніхто не зикається, що збитися просто всім соромно про це говорити. І зайвий раз, ну, просто, щоб не ставити себе в дурне становище, скажімо так. Да? От, тому можна було б, ну, з точки зору інтересів Банкової, напевно, було б доцільніше, звісно, гнатися за Богданом у цій справі, але не зрозуміло, що Богдану пред'являти. В тих же свідченнях Ігнатовського Богдан ніяк не фігурує, на відміну від Шефіра і Мінніча. Так, а тепер давай перейдемо до третього, так сказати, частини цього кардебалета. Бо, в якій теж фігурує ОПЗ. Так, да, тому що, власне, ну, от, как би, про аміак той самий, який постійно фігурує в усіх перемовинах. Мова йде про те, що у нас ж є цей аміакопровод, Тольятті-Одеса, який нібито Росія постійно пропонує, щоб ми знову його відкрили, так, не дивлячись на бойові дії. Там постачання цього аміаку, який фактично через цей провід продається далі у весь світ, він був зупинений 24 лютого. Росія кілька разів ставила ультиматуми, коли ми йшли про ці всі стамбульські домовленості позирнути. Але ще є один момент, і він набагато для нас важливіший, дражливіший. Це питання аміаку, воно постійно ставиться в питаннях переговорів про наших заручників. Угу. Росіяни. Тобто Росія нас постійно шантажує. Це певний обсяг цього аміаку був накопичений, там були навколо нього прильоти, після цього в Офісі Президента так трохи зробили, почухали потилицю, вирішили, що треба щось робити, треба його якось розосереджувати, тому що, ну, фактично, якщо там прилетить, то це просто техногенна катастрофа для міста і регіону. А хто ж у нас продає російські активи? Або ж це робить наша доблесна АРМА? Агентство розшифровує для людей. Як там розпорядження, що там майновими активами? Так, щось таке. Так. Коротше, це агентство, яке продає конфісковані активи. Так. Спочатку це були активи, які там конфісковувалися в соратників Януковича, а от з моменту початку повномасштабного вторгнення це ще й активи росіян, білорусів, які є в нашій країні. Спочатку це хотіли якось на себе цю функцію отримати НАЗК, але потім передали армію. Чому не дали НАЗК? Ну, тому що з НАЗК це все ще якось не дуже ясно.
Може, знесемо ще через Конституційний суд. А от АРМА – це така перевірена робоча конячка. Там ніколи нічого не зрозуміло, де що продалося, де там, я ще пам'ятаю, як вони там з Матіосом перекидувалися, хто деякі, хто винен в тому, що ці гроші не отримані, да, там, типу, і Матіос постійно говорив, що ви подивіться, скільки це агентство чого продало. Вже від нас хочете, від прокурорів, ми там свої гештальти закрили. Ми свої гонорари отримали, а ви там кошка кинула котят, пусть тата така котят, так? Да. Да? Граються, як хочуть. От ця АРМА, вона з 19-го року існує в такому режимі, коли в них немає призначеного керівника, це завжди якийсь ВО. А ВО – це завжди людина підконтрольна, яку завжди можна змінити. І от саме ці прекрасні люди мали би продавати аміак. Вони його почали продавати. Тобто в липні аміак був арештований, і фактично це дало дозвіл армії його продавати. В серпні вони його почали продавати. Не армія, а армії. Армії, так. Да. Не плутайте. Да. Цей прекрасно почав його продавати, тільки якось дуже дивно продавати. А вони, значить, його продавати ж треба на електронному майданчику, але, наприклад, на Прозоропродажі продавати не можна. Тому що в умовах продаж є така постанова Кабміну, яка каже, що майданчик має право проводити там оцінку, що робити там зберігання і всяке таке. І от в Прозоропродажі такого так функціоналу немає. А в невідомого майданчика Придністрові Бергов є 20-21, воно є. Тому треба продавати через цей майданчик. Цього тижня відбулося, взагалі-то відкрите засідання слідчої комісії під головуванням Ярослава Жиліняка, і він просто озвучив, як це відбувалось. Голова комісії просто сів, заморочився на пару днів і спробував знайти ці аукціони. Угу. Їх не було. Не б'ється. Так. А Google виявився безсилим. Ну, так, тобто дуже сильно треба було мучити Google, щоб знайти ці аукціони. Відповідно, у Железняка виникло питання. Люди, ви не анонсуєте в себе на сайті АРМА, не плутати з армією, ці аукціони. Через якісь підручні засоби знайти я їх не можу. В результаті ви продаєте на них аміак за заниженою ціною, тому що в них не враховане в ціні 2% мита, ПДВ. Власне кажучи, зберігання, тому зараз ОПЗ контрагенти винні 178 мільйонів гривень. Непрацюючому заводу, який підвішений, тому що немає там потрібного давальця вигідного всім по попередній схемі. Да? Ну, тепер на м'яку ти завод теж не заробиш. Тому що там інші люди реалізували іншу схему. Тобто, ми, вочевидь, маємо справу з історією, коли аміак продали на непрозорому майданчику за неринковими цінами. Кому теж невідомо? Ну, там є фірми, які, в принципі, там можна допускати, що вони відомі на аграрному ринку. Ну, хоч не Росія, опять же, ні? Ні, але там інша історія. Оскільки немає підозри, наш доблісний БЕБ, ще одна, Бюро економічної безпеки, дуже з великим піаром створювалася ця установа в 2021-му році, і що його пов'язує з історією про ОПЗ, де фігурує Сенниченко, тому що в цих обох історіях фігурує такий собі колишній там радник, колишнього голови фонду держмайна, вихідець ще системи Януковича Андрій Гмирін. Цей Андрій Гмирін теж був дуже вхожий в офіс президента, допоки не втік в Дубаї, і, власне кажучи, просував там оці всі прекрасні схеми. Так от, це створене під патронатом Гмиріна Бюро економічної безпеки, де переміг на конкурсі Вадим Мельник силами Тимофія Милованова, ще одного прекрасного. Знаменитий діяч, який публічно визнав, що він дебіл. Я нічого тут не кажу, це можете знайти, це вікоповне відео. Ну, що ж, хто я такий, щоб спорити з цілим радником Зеленського? Так, так от, це прекрасний орган БЕБ, Бюро економічної безпеки. Толі досі там нікому не пред'явлена підозра. І якщо цього не станеться, то в принципі в якийсь момент росіяни можуть йти в міжнародні суди, і ми, скоріше за все, там програємо цю справу і будемо повертати аміак. Клас. Або гроші. Або гроші. А при чому тут офіс президента, здавалось би,
Так, задам тупе питання. А там постійно, знаєш, на засіданні комісії постійно фігурувала одна нарада в офісі президента, після якої, власне кажучи, почався оцей загадковий продаж. А хто там головував? Головував там Ростислав Шурма. Людина, яка відповідає, ну, фактично, знаєте, таке... Міністр енергетики в офісі президента. Будемо називати речі своїми іменами. Колишній топ-менеджер Ріната Ахметова, який очолював Запоріжжя. Вони в свій час дуже сильно розсварилися. І подейкують, тому що Ростиславі Шурмі подейкують, пред'явили воровство. В особо больших розмірах, на Запоріжжі. Ну, це, знову ж таки, тільки злі язики подейкують. Ну, що можна згадати біографію його тата? О, це знаменитий депутат і поплічник Медведчука, багаторічний в партії СДПУО. У нас з тобою якийсь такий ефір вийшло. Він же ще й в ОПЗЖ був. Ти знаєш, у нас з тобою вийшло такий ефір, після цього ти думаєш, от, типа, це що взагалі все? От поясніть мені, будь ласка. Тобто, ну, от, тобто, 24 лютого, якісь там герої, десятки тисяч загиблих, бої, там, весь світ там рукоплещет. А в цей момент продовжиться рівно те саме, тільки ще більш в нахабній формі, і з урахуванням того, що у нас єдиний телемарафон, всі мовчать, всі там кращі на фронті, і от це от все. Виходить так? Знаєш, мені навіть ти згадувалося, що я перестала читати цих ботів, да, оскільки я відкрила коментарі. Але ну, от з того, що я там відзначу, що ми починаємо писати, що як ви смієте, та ми не... Чого ви тут про корупцію? Ми героїчна країна. І ми з тобою ще в минулому ефірі говорили про те, що наша влада починає використовувати цю тезу, да, в сенсі, у нас буде тут дубадзя корупцію, да ви взагалі ви Росію підтримуєте. І це таке поле для маніпуляцій. Тому що, ну, якби, лідери західних держав, вони ж теж ходять до своїх виборців, їхні виборці теж не сильно заглиблюються в подробиці нашої внутрішньої політичної кухні, як тут яйця по 17, яблука по 51. А вони бачать, як героїчні хлопці борються на фронті, вони бачать, як нещасні люди потерпають від того, що в їхні будинки прилітають російські ракети. Але вони бачать і от те, про що ми саме говоримо. Ми ще дуже добре бачать, друзі, повірте. Краще, ніж ми. Ви що думаєте, тут не працюють добре і не тільки посольства, і розвідки, і все. Все працює, друзі, всі все знають. А потім виходить якийсь подоляк і каже, що через 6 місяців ми будемо купатися в Ялті. Все, не кажи нічого. Ні, я це прям драматичне закінчення. Це прям прекрасний пост Олександра Морозова про те, що задовбали ці міфотворці, яких там героїчний Маріуполь, героїчний Бахмут. І правда, вони коли починають от говорити про цю незламну фортецю, мене теж починає тіпати. Це ваш піар на крові, я розумію, для чого він потрібен вам. Але ну, це настільки гідко, безглуздо. І жорстоко щодо тих людей, які там знаходяться. Все, Таня, тепер на тобі точно буде, як і на мені давно вже стоїть тавро проклятого зрадофіла, який не хоче побіди собственної країні. Я просто переходжу на ту мову, якою говорить насправді господин Подоляк. Чи ви думаєте, що він не суперукраїномовна людина, а родом з Білорусі? Дякую тобі дуже за розмову. Ніфіга не весело від неї, друзі, але це правда. Це правда. За тріскотньою єдиного телемарафону є реальність. І вона така. От і ви розбираєтесь, як з цим будь. Ну, відповіді її, в принципі, є. Я їх багато разів казав, але ви теж думайте. Тетяна Ніколаєнко, побачимось, почуємось.